Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. Відмову суспільний мовник пояснив надмірною політизацією відбору. Нагадаю, минулої суботи за результатами голосування глядачів та журі переможницею обрали співачку Маруф. Але вона не пристала на умови угоди від національної телерадіокомпанії. В Європейському мовному союзі, який організовує конкурс, заявили, шкодують про відмову, але сподіваються, що надалі Україна братиме участь в Євробаченні.